Чекали судовиконавців і водночас проводили позачергову сесію. На спільні депутатські збори у Дублянах приїхали голови районних адміністрацій та сільських рад. Усі як один підтримують та захищають міську раду Дублян, яку вже вдруге намагаються виселити із приміщення. Адже так постановив суд за позовом аграрного університету. І Дубляни, і Грибович, і Гряда, які сьогодні тут присутні, мешканці, яких сьогодні тут присутні, ці громади хочуть розвиватися. А університет зі своєю позицією по відношенню до землі, по відношенню до будівель, намагається цей розвиток призупинити, виходячи виключно зі своїх певних інтересів. На сесії оголосили, що керівництво університету не йде на контакт, тож голови рад написали колективне звернення до президента. Аби ректора аграрного Володимира Снітинського відсторонили від займаної посади. Треба зрозуміти, що в університеті все залежить від однієї людини, від ректора. Натомість присутній на сесії і депутат Дублянської міської ради, і за сумісництвом перший проректор університету Віталій Боярчук каже, що навпаки, університет готовий до конструктивного діалогу з органами місцевого самоврядування. І ВИШ, як балансоутримувач, надасть в оренду приміщення, де зараз є міська рада, однак за однієї умови. Ми згідні на те, щоб укласти договір, але ж міська рада не робить кроків укладання договору оренди. Про окремі будівлі це йдеться якраз про цей будинок побуту, про який ми готові його передати. Вагомим кроком, це не умова. Розумієте? Ви відрізняєте. Вагомим кроком до діалогу може стати погодження міської ради землекористування університету. Землекористування університету, не чужої землі, а той, який користується. Ось і все. Представник міської ради підтвердила, що договір, який зачитав Боярчук вчора в мерії, отримали. Вони принесли, на жаль, порожній договір, пустографки. Проект договору, там без зазначення будь-яких дат, прізвищ, порожній договір. Вчора мерія також отримала попередження про виселення із приміщення. Натомість судові виконавці сьогодні так і не приїхали. Тож Дублянська міська рада поки що залишається працювати у 5-му гуртожитку. Марта Когут, Юрій Герасимов, головні новини Львова.